27-річний лейтенант поліції, який третій рік працює в правоохоронних органах, погорів на хабарі. Нещодавно, після проходження атестації, до якої той працював дільничним у Березнівському районі, його призначили на посаду слідчого. Але трудитись чесно, очевидно, слідчий не бажав. Один із жителів Березнівського району та повідомив, що слідчий національної поліції вимагає у нього та його товариша грошові кошти по 2000 гривень. З кожного за непритягнення їх до кримінальної відповідальності у кримінальному провадженні за фактом крадіжки шиферу. Цю інформацію перевірили і знайшли підтвердження, що дійсно таке кримінальне провадження існує. В крадіжці шиферу, який знімали з будинку на Березнівщині, підозрюють трьох людей. Двоє, з кого слідчий вимагав по 2000, і третій, якому вже оголосили про підозру в скоєнні злочину. Тож прокуратура звернулась до суду, аби подальші дії слідчого можна було документувати. Було вчинено контроль за вчиненням злочину і процесуальними прокурорами, слідчими прокуратури. Із залученням співробітників Служби безпеки України в Рівненській області ввечері, це була десь 9-та година, прямо біля райвідділу поліції було затримано цього слідчого під час одержання останнім неправомірної вигоди. У нього були вилучені грошові кошти, які були йому попередньо передані заявником. На руках та на грошових коштах були вилучені відповідні сліди світіння. Знято відповідні змиви з рук, і цю особу було затримано. Не гаючи часу, вчора слідчому і оголосили про підозру вчинені злочину, а саме вимагання та одержані хабара, він пояснювати свої дії навідріз відмовився. Наразі вказана особа затримана, підготовлено всі документи та вже звернуто до суду щодо обрання і міри запобіжного заходу у виді тримання під вартою, а також відсторонення останнього від посади, яку він займає в органах національної поліції. Зараз перевіряють інформацію щодо іншого фігуранта в кримінальному провадженні, який, ймовірно, вже заплатив слідчому 2000 гривень. Коли лейтенанта поліції брали на хабарі, при ньому було лише 2000 мічених грошей. Сам слідчий на момент затримання був п'яний.